Ну, найголовніше, я чув, поки що, здається, оприлюднено тільки два аудіозаписи. Ну, третій ще не чув, не знаю, про що там йдеться. Але з тих двох, які я слухав доволі уважно, ну, по змісту я можу сказати, що зміст не тягне ані на Гончарук Лікс, ані Гончарук Гейт. Це звичайна робоча нарада, де люди обговорюють, яким чином ми будемо подавати певні зміни, як будемо пояснювати президенту чи суспільству, що відбувається в економіці і як це зробити зрозуміло. Неприємно, звичайно, чути, що люди спілкуються російською, тому що це певним чином є лицемірство в робочий час. Ти маєш, і бажано і не в робочий час, чиновник має спілкуватися українською мовою. Це перше. Але більше запитань, знаєте, до форми. Виходить так, що такі звичайні, ну насправді надзвичайно нічого нема, звичайну нараду записують, і ці аудіозаписи потрапляють в приватні руки, і потім вони викладаються десь в акаунтах на Ютубі, в Телеграмі. І ми розуміємо, що в цій системі влади є внутрішня серйозна боротьба, що ця влада є розділеною, а тому що здійснити записи хтось, хто не є дотичний до цієї влади, фізично не міг. Тобто це означає, що всередині йде дуже серйозна конкурентна боротьба з застосуванням всіх ресурсів, всіх інструментаріїв, і легальних, і нелегальних. І це означає, що цей конфлікт буде тільки розвиватися, і ми будемо не тільки бачити наслідки негативні, але й відчувати їх. Це перше. Тобто, очевидно, що хтось збиває, і ми, можливо, навіть можемо підозрювати, хто збиває цей уряд. І уряд дає для цього і приводи, для того, щоб його били і його збивали. Друга неприємна історія пов'язана з тим, що пан Гончарук написав заяву саме президенту. В чому негатив? В тому, що ми є парламентсько-президентська республіка. У нас парламент призначає прем'єр-міністра. І якщо писати заяву і робити не шоу, а дійсно займати державницьку позицію, треба було писати заяву на парламент. І тоді це було б чесно і відверто. А так нам показує, що у нас, от фактично ми можемо зробити з вами висновок, що ми живемо в авторитарній державі. Да? Що в нас прем'єр, він звітує і пише заяви на президента, що в нас парламент під президентом, що в нас не незалежні гілки влади, а вони всі підпорядковані одній людині – президенту. В парламентсько-президентській республіці і в демократичній системі, в принципі, такого бути не може. Це неправильно. І нам цей приклад демонструє сам прем'єр. Тому я вважаю, що це нерозумний крок. Звичайно, що він образив прем'єра у приватній розмові і мусив вибачитися і продемонструвати свою лояльність. Він це зробив цією заявою. Звичайно, що заява ця є номінальною, вона не буде мати наслідків. Це така форма вибачення. Але нам, як громадянам України, неприємно бачити, що в нас всі гілки влади підкорені одній гілці, одній людині. І це не дуже добре, тому що в 2014 році, в 2004 році, в 1991 році громадяни України виходили саме за демократичні республіканські цінності.